прощаем, и прощаем. Бог прощаем, и прощаем. Бог прощаем, и прощаем. Кажуть, не можна проклинати. Господи, ну воздай же цьому скотині по заслузі, в кінці кінців. Покажи свою волю. Вічна пам'ять, вічна слава. А перед нами, перед всіма, вічний борг. Давайте оточимо сім'ю, рідних, близьких, турботи. Слава воїну! Слава Україні! Боже! Що це? Що? Старо дітей сталося? Боже! Все, далі.